Друзі, всім привіт! В цьому шорті хочу з вами поспілкуватись. Так як я знімаю ролики на тему 3D-моделювання та анімація, то я вирішив створити майстер-клас по програмі Blender на тему моделювання гаража в стилі лофт для автомобіля. Ну і також в кінці зробити рендер. Але мені потрібно розуміти, чи цікава вам така тема. Якщо так, то залишайте вподобайки, присилайте комент «Так, хочу майстер-клас». І таким чином я буду мотивований і буду знати, що вам дійсно ця тема цікава. І якщо набереться багато просмотрів, лайків, так я, звісно, вам запишу даний майстер-клас і вишлю вам, чи просто виложу в себе на YouTube каналі.